Музиканти другої ріки, в тому числі і я, вважаю там себе найгіршим музикантом, бо я співаю переважно. Не є найкращими музикантами в світі, але вони є найкращими моїми друзями. Вони є найкращими колегами, з якими ми пройшли дуже багато різно негативно, падали, вставали. Тобто це ті люди, з якими мені би хотілося дожити до смерті, бо ці люди точно не підведуть.